багатьох різних містах є багато зустрічей. Правда? Бізнес, освіта, я не знаю, стратегія туди, стратегія сюди. До того було багато стратегій. По суті, минуло вже більше року, як ми зустрічаємося і як ми працюємо. Тобто цей факт, що зараз туристичний сезон ми були в повному складі, по суті, більша частина – це представники бізнесу київського, так, частково освіта і місто – це є велика ознака того, що проєкт правильний. Так, це є перше. Друге, ми конкретно розробили вакуум, тобто проєкти, яких бракувало Львові. Тобто ті інструменти, які потрібні для реалізації стратегії. Наприклад, потрібно конкретно, щоб людина чи організація була яка в місті, яка відповідає за залучення інвестицій. Тобто це не хтось там десь колись, а конкретно людина, яка працює на це. От ми зараз конкретно над тим працюємо і створюємо. Нам потрібно для того, щоб ми розробили стратегію, в суті ніколи такого не було. Були стратегії, але так, щоб була прописана програма, як під ту стратегію аплікати можуть подавати проекти і отримувати підтримку з бюджету, про таке також не говорилося. Ми на фінішній прямі того, щоб прийняти такий документ, для того, щоб будь-який аплікант розумів, він має можливість, він робить для міста. І з іншого боку, місто мало інструмент впливу. Тобто місто казало, у нас є стратегія, у нас є пріоритетні напрямки. Ось цей проект важливий, ми інвестуємо бюджетні гроші на таку суму, але ми собі обіцяємо, я не знаю, 5 тисяч більше туристів, чи скільки робочих місць, чи якусь інновацію, чи, можливо, якісь навики управлінські і так далі, яких завжди бракує. Це є конкретні речі, про які ми говоримо, і це є великий успіх. Тобто вже наступного року можна чекати саме інвестиції з міста? Давайте візьмемо конкретний приклад навіть з сервісним центром Nestlé. Це є міжнародна компанія, яка, маючи представництво в усіх країнах світу, наскільки я знаю, за одним єдиним винятком, прийняла рішення консолідувати такий центр у Львові. І я думаю, воно було прийнято недаремно. Так само австрійські авіалінії. 3,5 роки тому ми прийняли рішення започаткувати центр у Львові. І він успішний, він збільшується. Кількість працівників зросла втричі і росте далі. Вже наступного року. Це є рішення, по суті, які йдуть ногу в ногу з стратегією конкурентоспроможністю, тими речами, які ми вирішуємо.